Наша тема стосується ситуацій, які можуть трапитися з будь-ким, зокрема з ВІЛ-позитивними особами. Це зустрічі з поліцією. Давайте разом розберемось, коли і як працівники поліції можуть звертатись до людини, затримувати її, обшукувати, чи є особливі гарантії прав людей, які живуть з ВІЛ, і нарешті, як захистити права, якщо вони порушені поліцією. На ці питання відповідає закон. Конституція, міжнародні документи, спеціальні інструкції, рішення Європейського суду з прав людини. Але основний закон, який визначає діяльність поліції, так і називається – про Національну поліцію України. Посилання на основні документи і практику ми надамо у додатках до цього відео. Отже, спілкування з поліцією. Перш за все, варто запам'ятати, уникнути його неможливо. Поліцейський завжди може пояснити причини звернення як до вас, так і до будь-якої іншої особи. Тому запам'ятайте простий алгоритм спілкування з поліцією. Спершу поцікавтеся, чому поліцейський до вас звертається, потім запропонуйте йому представитись і показати посвідчення. Зазвичай адекватне звернення поліцейського стосується, наприклад, перевірки документів, винятково у зв'язку з підозрою до вчинення злочину, постановки простих запитань. Наприклад, поліцейський може поцікавитись, що ви тут робите. Огляду речей і зовнішнього вигляду. Поліцейський може лише уважно подивитися на вас, з вашого дозволу побачити вміст ваших сумки та кишень. Таким зверненням не варто опиратися, вони стандартні. Однак потрібно зважати на одну з особливостей людей, які живуть з ВІЛ. Ви можете мати з собою медичні препарати та схему лікування. Тоді необхідно спокійно сказати поліцейському про ваш діагноз і пояснити, що ви лікуєтеся. Або якщо ви не охочете оголошувати діагноз, лише зазначити, що ваші препарати призначені лікарем і показати схему лікування. Що ж тоді буде неадекватним зверненням поліцейського? Це агресивне звернення, коли поліцейський вимагає більшого, відмовляється діяти за правилами адекватного звернення, про які ми щойно говорили. Потрібно розуміти, незалежно від того, яким було звернення, ви ризикуєте перейти на новий, складніший рівень відносин з поліцією. Це затримання і огляд або ж обшук. Поліцейський може затримати особу, яку підозрює у причетності до вчинення злочину або правопорушення. Звичайне затримання триває до 3 годин з часу, коли поліцейський заборонив вам іти від нього. Пам'ятайте і нагадуйте, що необхідно дотримуватись саме цього часу. На цьому етапі вже відбувається огляд особи та її речей. Це роблять поліцейський та двоє понятих однієї статі з особою. Про будь-яке затримання складається протокол. Перевірте, чи все правдиво записано, і залиште власний коментар у протоколі. Ви маєте на це право. Якщо вас підозрюють у вживанні наркотичних засобів, у вас же були при собі пігулки? Можливо, ваша реакція і зовнішній вигляд викликали підозру? Вас можуть затримати до 3 діб. Обов'язки поліції при цьому – пояснити ваші права, негайно повідомити ваших близьких і державного адвоката, послуги якого для вас безоплатні, а протягом доби повідомити прокурора. Важливо зазначити, що люди, які живуть з ВІЛ, мають додаткові права. Ви можете просити повідомити керівництво центру, де проходите лікування, повідомити громадську організацію, що опікується вашим лікуванням. Вимагати продовження лікування на час затримання. Під час затримання людина поміщається у спеціальну установу поліції і оглядається лікарем. Наполягайте на спілкуванні з медиком віч-навіч, поясніть режим свого лікування, вимагайте продовжити прийняття виписаних вам медичних засобів. Отже, підсумуємо права ЛЖВ у спілкуванні з поліцією. Перш за все, загальні права, представлення і пояснення причин звернення, затримання, дотримання строку затримання до 3 годин або до 3 діб, якщо є підозра у вчиненні злочину, пов'язаному з наркотиками, складання правдивого протоколу про затримання та огляду речей і, звичайно, повага до людської гідності. Особливі права – нерозголошення медичного діагнозу, доступ до лікаря, додаткове повідомлення про затримання представникам медичної чи громадської організації, що опікується ЛЖВ, дотримання режиму лікування. Якщо ці права порушуються, ви можете захиститися з допомогою адвоката, безкоштовно наданого державою або найнятого вами, скарги до прокурора чи звернення в суд. Допомогти в оскарженні можуть родичі, адвокат, прокурор, медичний центр, громадська організація. Всі вони здатні допомогти вам захиститися від незаконних дій поліції. Найгіршими з таких дій може бути насильство чи використання вашого вразливого стану для необґрунтованого звинувачення. Але пам'ятайте, навіть в найгірших ситуаціях ваші права гарантовані і ви можете їх захистити.